свято Різдва триває. Продовжуються традиційні різдвяні святкування з колядками, вертепами і сповненими радості вітаннями «Христос родився, славімо Його». Традиційний фестиваль колядок на Тячівщині, який проводять 9-й рік поспіль за підтримки народного депутата України Василя Петьовки, пройшов у Буштині. Цього року у ньому взяли участь 6 садочків і 9 шкіл з усього району. Мета фестивалю є збереження традицій і свято для дітей. Привчати їх треба, аби зберігали традиції, аби пам'ятали, що є Різдво, є Коляда, тому що на сьогоднішній час воно призабувається. Фестивалі цікі обов'язково треба проводити. Вони, по-перше, згуртовують дітей. Дуже багато чому учать нашим традиціям. Ну, це дуже добре, дітки розвиваються. Це дуже важливе свято, ми згадуємо народження Ісуса Христа. І дуже головне пам'ятати його суть цього свята. Багато учасників цьогорічного фестивалю вперше беруть участь у подібному заході. Кажуть, що вражень їм вистачить на цілий місяць. Я думала, що мене не візьмуть виступати, а я погуляла. Вчителька мені позвонила і казала, що я буду виступати. Ми з хлопцями колядували у полі. Подобається, що я не забув слова. Мені подобається брати участь і виступати перед публікою. Мені подобається виступати на сцені. Ми вночі при стаді спали і не чули, і не знали. Аж тут раптом опівночі протираємо свої очі. Чуємо, наче хтось співає. Фестиваль колядки на Тячівщині вже став невід'ємною традицією святкування Різдва у цій місцевості. Дітлахи радіють можливості і себе показати, і на інших подивитися. Даний різдвяна коляда проводиться 9-й рік поспіль, але останні 3 роки проводиться в форматі фестивалю. Вона дуже з нетерпінням чекала цього виступу, вона в нас дуже любить виступати. Мені дуже сподобалося, дітки молодці, гарно підготувалися. Там діти файно виступали, гарно колядували, вірші розказували. Як діти виступали, співали, колядували. Вифлеємі. Єва сина родила, породила у благодати, непорочна діва мати Марія. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Я сьогодні грав Панаса, кума Чуба. Мій герой допомагав взяти місяць з полону, щоб його завісити на небі. До виступу разом з дітьми неодмінно готувалися і батьки, а деякі навіть самі взяли участь. Мені принесли, мій тато приніс від колодна. Це жилетку готувала моя мама. Костюми в нас, діти костюми, повністю наші буштинські народні костюми. Це домоткана, довге плаття, обов'язково вишивка на рукави. Рукава мають бути широкі, має бути плат і обов'язково бунда. Цей костюм за мною готувала мама, я добув його колодні. Вдячні, задоволені і з подарунками учасники фестивалю покидали сцену з твердим наміром у наступному році виступити знов. Обов'язково, що так. Ми дуже дякуємо, що є такий фестиваль. Для дітей, розумієте, треба багато чому, тому що діти в нас зараз мають чим займатися. Лучше таких фестивалів, краще, щоб вони десь ходили, виступали, то найкращий варіант. Мені сподобалось, що всім подарили подарунки.